На відкриття зірки захисникам та захисницям України прийшла Ірина Діанова. Вона – мати захисника Азовсталі морського піхотинця Михайла Діанова. Жінка каже, зараз її син перебуває в російському полоні. За весь цей час не отримала від нього жодної звістки. До Дня міста Михайлу Діанову присвоїли звання «Почесний громадянин Тернополя». Дуже багато наших хлопців і дівчат захищають нашу країну. І дуже багато загинули. І дуже багато зараз наших хлопців і дівчат знаходиться в полоні, але ми всі чекаємо і думаю, коли вони сюди прийдуть і подивляться на ту нашу зірочку, вони будуть дуже довольні, що їх ніхто не забув і що вони завжди будуть з нами. Колективна бронзова зірка захисникам та захисницям України – 36-та зірка на вулиці Сагайдачного у Тернополі, каже міський голова Сергій Надал. Сьогодні немає жодної байдужої людини, яка б чимось не допомагала фронту, яка б не працювала заради нашої якнайшвидшої перемоги. Але однозначно сьогодні ті, кому маємо дати найбільшу шану і повагу, це наші доблесні воїни, це ті, хто сьогодні боронять нашу Україну. Нагадаю, алею зірок у Тернополі відкрили 28 серпня 2011 року. Щороку на ній з'являються нові імена. Лілія Лобур, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.